Усім присутнім в цьому залі мої вітання і привіт. Хай свято весело лунає, його хай чує увесь світ. Представити сьогодні хочу, що Лілія – моє ім'я. Моделлю дуже стати хочу, про це давно вже мрію я. Хоч років мало маю, та про красу вже дещо знаю. Тож моя буде така, як то полонька струнка. Найсуттєвіше волосся, щоб до пояса плилося. Ну а ротик, щоб дівочий, був до посмішки охочий.